Доброго дня. Доброго дня. Сьогоднішні події у світі говорять про те, що світ стоїть на порозі радикальних змін. Дуже багато говориться про розвиток технологій, як ці технології будуть впливати на наше майбутнє. І багато хто ставить питання, а можливо, свободи людей, права людей менше значить, ніж їхня безпека. Що ви можете сказати про питання свободи людини, технологій, безпеки, як вони між собою поєднуються і чи немає тут загрози демократії? Дякую за запитання. Насправді в цьому питанні є частиною відповіді, тому що так є. І є достатньо багато опитувань, даних про те, що значна частина людей готові поступитися тим, що ми зараз називаємо, чи вони називають свобода і права людини, взамін на безпеку, так як ті люди собі це уявляють. Тобто є ситуація, що ми опинилися в такому стані непевності. Людина завжди шукає якогось якоря, де вона може розуміти, тут є острівець стабільності. Так? Тут я, принаймні, якщо навіть десь є небезпечно, то я можу спрогнозувати, що мені загрожує і як тому протидіяти. Зараз дуже важко знайти такий острівець. Тобто людина розуміє, що загроз є багато, але як протидіяти, вона не розуміє. І тому виникає раціональна, в лапках, думка, давай я віддам те, що я не розумію, тим, хто, на мою думку, це розуміє. Умовно, якщо там Google скаже, що я знаю, як захистити твій аккаунт, чи Facebook каже, я знаю, як захистити твою приватність, добре, вам за це платять гроші, умовно кажучи, так, я доручаю вам, захищайте. Так? Чи уряд каже, нам потрібно збирати більше даних, нам потрібно впровадити, скажімо, розпізнавання облич, яке пізніше опрацьовує штучний інтелект, і ми таким чином зможемо виявляти потенційних зловмисників, терористів, і тим самим вас захистити. І людина, перебуваючи в тій непевності, вона каже, добре, це напевно логічно, це напевно раціональне, є в тому раціональне зерно, і добре, я готовий відмовитися від частини своїх базових прав і свобод, від своєї приватності, але я хочу, щоб мені гарантували безпеку. І, скажімо, тут важливий баланс, тому що технології допомагають робити дійсно багато корисних речей, в тому числі з погляду безпеки. Так? Вони допомагають краще захищати ті ж самі приватні дані, вони допомагають краще простежувати і краще передбачати якісь ймовірні злочини і так далі, але їх теж можна використати з іншою ціллю. Властиво, ось цей новий момент, про який ви згадали. З одного боку, технології дозволяють убезпечити мою безпеку, а з іншого боку, є серйозний ризик, що мої персональні дані, мої персональні пересування по світу, те, що я роблю, стає відомим третім особам, і моя приватність цілковито зникає. Не тільки приватність, зникає інтимність, зникає практично мій особистий простір. Це правда. І ми маємо дуже багато даних, дуже багато свідчень про те. От буквально сьогодні появилася інформація про те, що, і це підтвердила компанія Яндекс Таксі, російська компанія, так, що вона дійсно передає дані про переміщення своїх клієнтів федеральним органам Російської Федерації. Це ж саме відбувається, скажімо, в Китаї та в інших авторитарних державах. Так? Тобто такі компанії дійсно передають дані на запити органів. Але найбільша проблема ще в тому, що інколи навіть глобальні великі компанії з так званого західного світу, вони погоджуються на ті правила гри заради прибутку, заради долі ринку. І ми мали, були такі випадки, не хочу зараз називати, бо я не пригадаю конкретних кейсів, але були досить відомими компаніями, які акції яких торгуються на великих біржах, про те, що вони дійсно погоджувалися на якісь начебто невеличкі поступки чи в Росії, чи в Китаї, що так, окей, добре, ми там щось будемо робити, те, що в принципі ми б не робили ані в Сполучених Штатах, ані в Євросоюзі, але раз ви нас так просто, ми це зробимо, тільки дозвольте нам перебувати на цьому ринку. Одна сторона цієї медалі – це є певна бізнесова вигода.
А друга сторона медалі є та, що володіючи персональними даними, можна дуже серйозно маніпулювати політичною складовою життя людей, тобто впливати на вибори, впливати на стосунки між геополітичними гравцями, а це є дуже небезпечне з точки зору можливої Третьої світової війни, або це є небезпечно, що хтось третій буде вирішувати на виборах вашу і мою долю. Коли ми говоримо про Третю світову війну, нам треба розуміти, що вона вже почалася, і вона вже триває, тільки вона триває не за допомогою вогнепальної зброї, але за допомогою вогнепальної теж. Тобто це війна даних, і це інтелектуальна війна, кібервійна. Так? Тобто війна, яка ведеться в кіберпросторі, вона вже ведеться відносно давно. От, і те, що ми бачили в ситуації з Cambridge Analytica, яка, по суті, допомогла певному кандидатові в Сполучених Штатах виграти вибори. Це, що ми бачили на прикладі Брекзиту, так, і інших схожих ситуаціях, про те, що дійсно дані стають сучасною ядерною зброєю. Тобто Big Brother is watching you. Так. Так, він вже це робить, і причому, знаєте, це точно та сама ситуація, повторюється, яка була після Другої світової війни з ядерною зброєю. Тобто були дуже раціональні застереження, щоб зупинитися, подумати, вчасно зупинитися і не поширювати ці речі, не розвивати цей проект. Але десь завжди лунав цей голос, ну, наприклад, в західних демократіях. Окей, але якщо ми зупинимось, то ми дамо себе випередити, скажімо, Радянському Союзу, вони будуть мати права і будуть диктувати вільному світу, і що робити. І зараз та сама ситуація. Десь, можливо, є сенс зупинитись і трошки переосмислити, що ми робимо, бо ми всі є тоді будемо під загрозою, але знову звучать ті голоси: окей, якщо ми зараз зупинимось, Китай, Росія, на підході Індія, Іран. Тобто це все держави, які не можна назвати демократичними, так, але які мають при тому дуже потужні технологічні потенціали, що в ядерній енергетиці, що в опрацюванні даних, в технологіях штучного інтелекту. І десь, можливо, це звучить раціонально з точки зору, умовно, там, генералітету Сполучених Штатів, так, як кажуть, ми не можемо зараз цього зупинити, розвитку тих кіберозброєнь, так, в гонці кіберозброєнь, тому що нас випередять інші, і вони будуть нам диктувати свою волю. Очевидно, що технологічний поступ не зупинити, нереально. Але може виникнути така ситуація, що в дуже глобалізованому світі, коли світ став дуже-дуже маленьким, розвиток технологій, діджиталізація, автоматизація процесів може призвести до того, до чого завжди приводили технологічні прориви. Певні професії зникають, і великі маси людей опиняються нікому не потрібними. З'являються, як це так тяжко назвати мені, але так звані зайві люди, які одні будуть просити помочі, інші будуть мігрувати в пошуках, як вижити, інші, можливо, будуть грабувати для того, щоб вижити. Чи не буде спроба в деяких людей, в деяких політичних еліт, спробувати відкупитися від цих потенційних зайвих людей і спробувати звузити безпеку людей? Сказати, що дивіться, заради вашої безпеки потрібно позбутися певних прав, певних свобод і збільшити податки. Насправді ми нічого нового не придумаємо, тому що ті ситуації циклічно виникають. І остання така ситуація, про яку ви говорите, яку ви описали, вона була, скажімо, на зорі індустріальної революції. Так, коли машини, по суті, відбирали дуже велику кількість робочих місць, і це почалося, скажімо, з Британії, і саме з Британії почався цей рух опору технологій, який зараз відомий терміном лудизм і неолудизм. Так, от, і до чого ми дійшли? Дійшли до того, що дійсно великі гравці, які, так звані бенефіціари, які отримали вигоду від автоматизації тогочасної, так, від конвейерного способу виробництва, вони вирішили те, що ви називаєте відкупитися. Але це відкуплення, воно було досить непоганим способом, так, тому що ми таким чином почали рухатися в бік соціально орієнтованої економіки. Тобто, коли великий капітал вирішив, що краще гарантувати певні права робітникам,
і отримати якусь певну лояльність, тому що інакше б вони, ну, ми, суспільство і так отримало велике потрясіння у вигляді комуністичних переворотів, так? Але це все тому, що дійсно вчасно десь не зупинилися. Тобто, можливо, вчасно не дослухалися до тих речей, які, про які папа Лев XXIII писав в енцикліці Rerum Novarum. Лев XIII. Лев XIII, так, перепрошую, в енцикліці Rerum Novarum. Так, і ми зараз маємо схожу ситуацію. Чи буде намагання якимось чином пом'якшити потенційні протести, потенційні там бунти чи революції цих мас, які опиняться непотрібними? Буде, звичайно. Бо ви згадали енцикліку Лева XIII Rerum Novarum, і це буде моє останнє питання в цьому контексті. Церква спробувала дати свою відповідь на соціальні потрясіння. Звичайно, дала з запізненням. На жаль, Маркс з Енгельсом дали на 50 років швидше цю свою відповідь, цю пропозицію. Ми знаємо, чим це все закінчилося. Ми стоїмо перед загрозою, перед новими викликами. Що ми, християни, що церква може сказати? Адже тут на кону гідність людини, гідність підприємництва, гідність праці. Я би хотів звернутися до такої цікавої сьогодні концепції, яку висунув, до речі, християнин, православний християнин і великий мислитель і аналітик Талеб. Так? Він, до речі, є християнином, так? От, і в своїй книзі «Чорний лебідь» про концепцію чорних лебедів. Так? Тобто ми, коли ми зараз говоримо про якісь прогнозування, нам треба розуміти, що ще жодного разу в історії людства наші прогнози ніколи на 100%, можливо, навіть і на 50% не справджувались. Давайте повернемося до фантастів минулого, як вони бачили наше сьогодення. Так? Тобто, коли ми прочитаєте, умовно, Айзека Азімова, який дуже багато писав про роботів. Тобто, це, напевно, найбільший фантаст, хімік за освітою, який, ну, найдоскональше, найточніше наблизився до того, що ми зараз маємо в сфері робототехніки. Його три закони робототехніки, чи інші фантасти, які писали, скажімо, там умовно про штучний інтелект чи про комп'ютери. Але уявіть собі, як вони уявляли тоді собі роботів. Так, це великі машини, скручені гайками, болтами і з лампами замість напівпровідників. Тобто, що було чорним лебедем, скажімо, тобто цією подією, яку ніхто не зміг спрогнозувати, але яка тим не менше радикально вплинула на розвиток технологій? Винайдення напівпровідників. Це раз. І друге, революція у матеріалознавстві, винайдення полімерів. Тобто ці дві технології, вони тотально змінили те, що прогнозували великі фантасти минулого. І ми зараз маємо маленькі комп'ютери з кремнієвими малесенькими напівпровідниками на одному квадратному міліметрі, яких поміщаються там тисячі чи десятки тисяч маленьких напівпровідників. Це не лампи. Тобто і за допомогою полімерів ми маємо не величезні там машини, скручені там болтами, а гарні людиноподібні роботи чи якісь інші гаджети, які там досить приємні тактильно. От, до чого я веду? Ми з християнської точки зору розуміємо, що ми не всесильні. Тобто десь це розумів і Талеб, коли говорив про чорного лебедя. Тобто, ну, скажімо, частина людей, там, віруючі, невіруючі, атеїсти, це називають там чорним лебедем. Ми можемо це називати таким, ну, жартом про видіння, коли Бог дає нам дуже багато всього для аналізу, але найцікавіше, найважливіше все-таки від нас приховує. От, і ці речі спрацьовують зазвичай. Оці чорні лебеді, вони спрацьовують, вони визначають. І ми цього, ну, я не впевнений, що ми можемо зараз спрогнозувати, як це буде. Тому що обов'язково появиться якийсь чинник, який тотально перекреслить все, що ми прогнозували і аналізували. Як ми це транслюємо на християнському, ми це називаємо надією. Тобто, бо якщо подивитись глибше, ті очікування, які люди мають від технологій, а особливо ж від штучного інтелекту і технологій опрацювання даних, вони дуже схожі до тих очікувань, які мають християни, з одною різницею. На технології, ми хочемо знати відповіді на питання, які нас страшенно хвилюють і які кидають в нас якусь певну фрустрацію. Питання про ціль життя, питання про страждання, чому так є. Тобто ми дуже часто стоїмо в тупику і кажемо, чому. І от ми собі придумали концепцію, що ми створимо суперінтелект, який збере всі максимальні дані за всі роки, тобто всі доступні дані, він їх якимось чином опрацює і дасть нам відповідь на ті критичні питання, чому.
І ми тоді не будемо страждати, бо ми будемо знати відповіді на питання. Людина страждає дуже часто не тому, що їй там щось направду болить, а тому, що вона не бачить сенсу, вона не знає відповіді на запитання. Отже, якщо підсумувати, то, мабуть, з цього виходить висновок, що для порятунку гідності людини, її свобод, прав, загалом демократії по всьому світу, нам дуже потрібна освіта, виховання і надія. Так, нам потрібна освіта, виховання і надія. Але що ще нам потрібно, якщо говорити про технології? Я нещодавно побачив одну дуже хорошу цитату в книжці, яку написав філософ технологій. Боюсь, ще не передам правильне його прізвище. От він написав дуже важливу річ, що в чому наша проблема, коли ми впроваджуємо технології, що ми інколи життя розглядаємо як проблему, і ми хочемо вирішити цю проблему. Тобто, умовно кажучи, ми інколи технологіями вирішуємо проблеми, які насправді не є проблемами. Так, тобто нам треба інколи дати більше простору своїм вітальним силам особистості і не намагатися будь-який наш крок вирішити за допомогою автоматизації. Тобто, позбавивши нас там дискомфорту, умовних страждань. Так, тобто нам не конче, скажімо, щоб якась система нам мила руки, ми самі можемо її помити. Так, нам не конче там допускати до того, що ми повинні лежати нерухомо, і нас якийсь автомат нас всюди буде переміщувати, годувати. Так, тому ми такі життя розглядаємо як проблеми. І з цього виходять інші проблеми. Так, технології повинні допомагати нам виконувати наше покликання, нашу місію як людей, а не заміняти нас. Дуже дякую, і на цьому закінчимо. Була дуже гарна розмова. Дякую. Будь ласка, дякую.